Молдова опинилася у великій небезпеці. Це стверджує прем'єр-міністр Румунії. Віктор Понта впевнений, Москва націлилася на територію і цієї країни. Придністров'я попросилося до складу Росії і подало документи до Державної Думи. Тож президент Молдови Ніколас Тімофті застеріг Кремль від намірів анексувати невизнану республіку. Те, що відбувається сьогодні в Криму, порушує міжнародне право. Я підтримую позицію Європейського Союзу. Якщо ми не зможемо вирішити питання з Росією, то проблеми поширяться на всі країни регіону.